дивіться, ви любите робити щось, коли вас просять дорослі щось робити? Там, мабуть, це вірно знищити. Наприклад, поприбирати. Ні. Ні? Чому ви не любите прибирати, а? Прибирати не добре. Ми його, мабуть, виключимо вже. Подивимося, чи включить хто захоче ще лампочкою підійти, попробувати, попробує. Дивіться. Звичайно, скажу так, посудина. Це бутилка така. А, ні, не вийде. Ну, добре. Я думав, так наберу води, але не наберу. Це налити тої води. Дивіться, ви не любите прибирати, так? Ви, скажімо, хочете лінитися, так? От. Але, щоб вас старші, чи там старші ваші, ну, скажімо, дорослі, щоб вас не рухали, вам потрібно все-таки поприбирати, щоб ви могли потім в чистоті відпочити, розумієте? Так само і люба речовина, люба речовина, яка вас оточує, все хоче, скажімо, відпочивати. Воно також не хоче працювати. Але їм люба речовина мусить виконати роботу. Бо так в нас влаштований світ, так Бог створив наш світ, що ми всі, коли виконуємо якусь роботу, після того відпочивали. Ми з ньому, коли ходимо, там щось робимо, працюємо, там навіть розважаємося, на вечір ми йдемо спати, тому що ми змучені. Так ми деколи можемо відчувати, що ми не змучені, але довго не поспавши, ми ж хочемо спати, тому що так потрібно. От. Так само люба речовина. Вона виконує роботу. Як ви думаєте, от. Марня, через неї протече вода? Так. Протече вода. Ну давайте перевіримо, ну так, я ж... Наука потребує, скажімо так, перевірки інформації, ти що, тримає, Романе? Тримає. Дивіться, ми. Тут та ж сама вода. Протікає, так? Ну, протікає, ви бачите. Ну, це Марня, вона з дирочками, то логічно. Я взяв, та сама марля. Я беру, зараз я. Ну бачиш, з ним вона мені зробила. Ту саму марлю взяв. Нічого не підмінили, нічого не зробили. Я отак зроблю. Вода витече? Ні. Ну давайте подивимося. Ну як ж витікає вода, ви ж бачите? Ну, це ж марля, нічого не зробили. Що? І що повністю перевернути? Дивіться, так, я от беру. Ні, я буду, мабуть, тримати цією рукою. Бачите? Вода не тече. Дирочки були марні. Бачите? Вода виконує зараз роботу, щоб перебувати в спокої. Вона не хоче текти, тому що є така штука, як поверхневий натяг. Подивіться, як ви думаєте, я зараз просуну тут от. Вода буде текти? Ні. Я думаю. Ну як ти думаєш? Хто думає, що вода буде текти? Підніміть, будь ласка, руку. А хто думає, що вода не витече? Ну добре, ну, бачите, я думаю, що буде текти більше. Дивіться. Оп. Вона прийшла, вона зверху. Бачите, ще одна зверху. А вода не витікає. Може запхати і витягнути, як ви тут говорите, дивіться. Засунув і витяг. Вода не витікає. Знаєте, це відбувається тільки через те, що робота виконується. Вода хоче зберігати свій спокій і хоче виконувати роботу. Тому ми маємо пам'ятати, що ми також мусимо виконувати так, речі, які потрібно нам поприбирати вдома, треба прибрати за собою, треба вчитися, щоб потім бути спокійним. Допустимо, якщо б я не, ну, ніби, я не вчився, я би переживав, як би провести вам тут експерименти, вдруг на мене не вийдуть. А я вчився, і я знаю, що експерименти в мене вийдуть. Тому що я вчився, я вчився, їх робив неодноразово, розумієте? Дивіться. От, так що, пам'ятайте, бачите, щоб ті зубочистки також, щоб бути в спокійному стані, вони мусили проплисти через цю воду, щоб зверху стати спокійними. Так що, пам'ятайте, якщо нічого не робити, спокійними ніколи ви не будете. Так що, от, дивіться, а якщо я отак от перекину, в воді вже стає важко виконувати роботу, і вона роботу виконує сила тяжіння. Так що, тут інша справа. Так, давайте поглапимо собі. Хто з вас сьогодні зранку?